Станом на 8 квітня найбільше випадків захворювання на коронавірус зареєстрували в Івано-Франківській області – 198, Чернівецькій – 273 та столиці України – 256. За останню добу нові випадки інфікування виявили у Києві та Рівному, Закарпатській, Чернівецькій, Одеській, Тернопільській, Донецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Найбільше за минулу добу зареєстровано випадків в Івано-Франківській області – 38, в Дніпропетровській – 26, в Чернівецькій – 26 і в Київській області – 23 випадки. Наразі в закладах охорони здоров'я перебуває 757 осіб, з них 37 дітей з коронавірусною хворобою. В критичному стані, тобто ті, які потребують інтенсивної терапії, на сьогодні в закладах охорони здоров'я – 33 особи. На амбулаторному лікуванні перебуває 824 особи. Станом на зараз по місту Дніпро маємо 13 позитивних відповідей на коронавірусну інфекцію. Троє цих людей вже одужали, 10 знаходяться на лікуванні. Шестеро станом на зараз очікують своїх результатів обстеження. Всього маємо вже 69 негативних відповідей системами ПЛР. У світі на цей час зареєстрували більше 1,4 мільйонів випадків захворювання на коронавірус. Лідеруючи позиції за кількістю хворих, як і раніше, в США майже 400 тисяч, Іспанії – 141 тисяча та Італії – 135 тисяч. При цьому деякі країни вже почали згортати карантинні заходи. 8 квітня в Китаї, з якого і почалося розповсюдження COVID-19, усім здоровим мешканцям дозволили виїжджати з провінції Вухань. Станом на 8 квітня в Піднебесній залишається 81 тисяча 740 випадків зараження. Влада Чехії також планує зняти низку обмежень. Планують відкрити спортивні майданчики, дозволити громадянам займатися неконтактними видами спорту, відкрити магазини будматеріалів, техніки і сервісів з обслуговування велосипедів тощо. Заборону збиратися в групи більше 2 осіб і масковий режим поки не скасовують. У Чехії за час пандемії зареєстрували майже 5 тисяч випадків коронавірусу. В Австрії полегшити обмеження планують середини квітня. США продовжують лідирувати за кількістю хворих на коронавірус. За останню добу тут зареєстрували ще й рекордну кількість летальних випадків – 1700. Епіцентром розповсюдження вірусу в країні лишається Нью-Йорк. Одужали майже 22 тисячі людей.